по всім лікарням міста Кривого Рогу 96 апаратів швидкої вентиляції легень. Ми порахували, всі апарати штучної вентиляції легень, вони відрізняються від наркозних апаратів, а також апарати ШВЛ теж є різного класу, і ми розуміємо і вартість сучасного апарату, і вартість апарата, який вноситься в протокол при наданні допомоги. На сьогодні в нас працюючих по всім лікарням міста Кривого Рогу 96 апаратів швидкої вентиляції легень. Якщо ми кажемо про інфекційну лікарню, в неї є, якщо ми розгортаємо базу на 180 ліжок, то там повинно бути в палаті інтенсивної терапії 13 апаратів, але ще должно бути декілька резервних. Тому до інфекційної лікарні ми плануємо перевести 13 таких апаратів. Ми порахували апарати, які можна відремонтувати як поточний ремонт та технічне обслуговування. Це 30 апаратів. На це ми просимо затвердити 1,5 мільйона гривень. Це ті розрахунки, які надали головні лікарі. Я доповідаю вам ситуацію на сьогодні. Але ми розуміємо, що вона може змінюватися завтра, через тиждень, через місяць. І такі розрахунки ми будемо готувати. Апарат мембранної екстракорпоральної оксигенації. В Україні таких апаратів 5, фахівців теж 5. Вартість апарата 8 мільйонів гривень. Тому ми порахували те обладнання, яке, по-перше, буде задіяно. Це апарати експертного класу ШВЛ, які треба придбати. А апарати, про які ви кажете, ми затратимо дуже великий час зараз, коли потрібно робити першочергові заходи, і не досягнемо результату, який ми бажаємо досягнути. Включіть мікрофон.